Зачасту зараз привозять це скиди з FPV, ну, скиди з дронів або FPV-дрони ударні, осколкові поранення. Тео – санітарний інструктор евакуаційного відділення 108-ї бригади тероборони. Розповідає, перш ніж долучитися до війська, працював хірургом в одній з лікарень Запоріжжя. Враховуючи те, що в відділенні політравми я працюю з 2021 року, у 2022-му, коли розпочалось повномасштабне вторгнення країни-агресора, в нашу лікарню в тому числі надходили поранені, і тому я вже, як прийшов сюди, мав досвід роботи з бойовою травмою, який ніякий, і для мене нічого майже не змінилося. Здобутими у цивільному житті навичками Тео ділиться із побратимами. Навчав використовувати обладнання, скажімо так, тому що вже виявилось так, що з хірургічною спеціальністю я тут один на стаб-пункті, тому для того, щоб якнайшвидше надавати медичну допомогу пораненим, стабілізувати їх стан, навчав своїх колег деяким хірургічним маніпуляціям, які, якщо, скажімо так, просто поставити трубку в грудну клітку. Це типу умовно у випадках пневмоторак? Так. Там затискачі, ножниці, зонди різноманітні, кусочки для відкушування лишніх частин тіла. Так, кісткові кусочки для, ну, при травматичних ампутаціях пальців, щоб сформувати культю для пришвидшення роботи, так сказати. На операційний стіл до лікаря потрапляють різні пацієнти. Анекдоти буває розказують, пісні співають, просто щось своє. Буває таке, що вони там відбиваються? Звичайно, буває. Ну, людина жива, їй боляче. Я б теж матом би себе послав. Ну, можете представити, ти лежиш на столі, тільки що отримав поранення, приходить якийсь дядько, каже, що тобі буде відрізати ногу чи руку, чи ще щось. Тео каже, намагаються працювати якнайшвидше, надати першу допомогу і відправити бійців на подальше лікування до медзакладів. Втім, зізнається, часом доводиться констатувати смерть. По хлопцям вівся артилерійський обстріл, чи не встиг сховатися, чи що, не пам'ятаю. Привезли у хворого, постраждалого була відірвана ліва рука, яка висіла на клапті шкіри. Да. Скажімо так, дефект м'язовий в поперековій ділянці, який, скоріш за все, пошкодив органи черевної порожнини, але, на жаль, хлопця привезли вже мертвим до нас. В цивільному житті, розповідає Тео, виконував складні операції. Але тут, поблизу фронту, більший потік пацієнтів, а також надто обмежені у часі. Там я робив все, будь-які операції на кінцівках, на органах черевної порожнини, ампутації, фасціотомії, видалення пошкоджених органів. Тут, звичайно, мій функціонал обмежений часом. Зупинка кровотеч, усунення станів, які загрожують життю, і подальша евакуація, все. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.